8 годин інтенсиву у рамках GoAdapt бізнес-форуму зібрав півсотні представників мікро, малих і середніх підприємств, як регіональних, так і релокованих у Закарпаття минулої суботи на Ужгородщині. Буде новий нетворкінг, тому що бачу багато нових лиць, не тих, що ти щоразу бачиш на заходах в Закарпатській області. І вчитися цікаво в кризові моменти, тим більше треба мати розуміння, як діяти далі, що приміняють інші, як вони практикують змінювати свої компанії в цей час. І тому було цікаво побути тут і поділитися досвідом з іншими, можливо, у розмовах, і, звичайно, отримати нові знання. За програмою релокації переїхали сюди. Зараз намагаємося відновити. Зупинились на пошуку місця конкретно підходящого та плануємо далі відновити свою роботу та потужності. Стадія пошуку можливостей – це завжди така дуже доречна нагода вникнути в цю проблематику та зустрітись з людьми з такими ж проблемами, які так само мислять, які знаходяться в цій тематичній сфері. Тому це завжди дуже доречно і актуально. Саме зараз, як ніколи. Досвід, вибір і напрацювання стратегії, практичні поради та нові ідеї і можливості для адаптації та рестарту у воєнний час. Про це розказали спікери задля кращих результатів для підтримки економіки України. Треба продовжувати боротися. Навіть якщо ми втратили попит клієнтів, чи втратили виробництво. Може, ви слышали про Ігора Фостенко, Енджей Зевуд? Вони втратили майже всі свої підприємства. Але вони продовжують. Оця сила продовжувати боротися – це основа, це наш ідентифікаційний код. Бо, як ще казала, хто купить ті байрактари? Експорт, продажі, маркетинг та франчайзинг. За такими напрямками підприємці змогли прокачати свої навички. У такому форматі побудували роботу. Потужний і вкрай важливий під час війни бізнес-івент ініціював Центр підтримки підприємців «Дія бізнес» в Ужгороді. Метою сьогоднішнього заходу є, скажімо так, познайомити підприємців, познайомити бізнес між собою, дати нові практичні знання нашим підприємцям. Тобто ми організовували цей GoAdapt бізнес-форум спеціально так з двох частин. З такого лекторію та практичного тренінгу. Це зроблено для того, аби більше бізнесу змогли отримати практичні знання, щоб максимально підвищити ефективність свого бізнесу на сьогодні, щоб люди зрозуміли перспективи бізнесу в умовах війни, визначили для себе певні методи роботи надалі. Організували бізнес-форум спільно з Міжнародною організацією з міграції. Захід реалізується в рамках проєкту «Розвиток малих середніх підприємств, економічна інтеграція внутрішньо переміщених осіб та відновлення бізнесу». Міжнародна організація з міграції підтримує підприємства шляхом надання грантів та консультаційних послуг. Таким чином ми намагаємося зменшити негативний економічний ефект від війни. Ми намагаємося відновити ланцюжки постачання, також збільшити потенціал підприємств для експорту, зберегти робочі місця, відновити виробничі процеси та збільшити можливості для працевлаштування. Загалом 46% підприємств повністю або майже повністю припинили роботу з 24 лютого. Такі дані останніх досліджень озвучила заступниця міністра цифрової трансформації з питань євроінтеграції, яка долучилася до заходу онлайн. І це виклик для України, каже Валерій Іонан, з яким обов'язково впораємося. Дуже важливо такі проводити івенти, зустрічі, такі семінари, щоб об'єднувати людей, розуміти, куди бізнесу рухатися далі, як розвиватися, допомога практичних навичок. Тому я рахую, що це дуже важливо. Є змога поспілкуватися бізнесу, поспілкуватися підприємцям, знайти якісь нові можливості і таким чином підтримувати економіку нашої держави в цей непростий час.